Я хочу із задоволенням представити слово професору Марії Дельмар, професору з акушерства і гінекології університету Франциско де Вікторія з Мадриду, консультанту з медицини плода в університеті госпіталя де Торе Джонс з Мадрида, яка є дуже відомим спеціалістом саме з масово-скринінгових програм з профілактики преекламсії. Dear Maria, I'm so glad to see you. Do you remember 2019 sunny Kyiv? And it looks like it was it in the recent life. Знаєте, дійсно, я дуже добре пам'ятаю той час, так. І мені дуже-дуже приємно вас запросити до вашої презентації. Щиро дякую вам, професоре Ніколенко, за таке представлення. Я дійсно пам'ятаю Київ декілька років тому. Дійсно, як ви сказали, був сонячний прекрасний день. Мені дуже там сподобалося. І я дуже сподіваюся, що скоро повернуся до вас. І так само дуже вдячна компанії Thermo Fisher за те, що запросили саме мене до цієї презентації. І хочу розказати про скринінг преекламсії, про основи так, розвитку так, таких програм. Вчора ми дещо чули від професора Ніколенко. І я хочу показати вам, як це запроваджується в клінічну практику. І як це роблять не лише у деяких центрах, а взагалі в різних клініках. Ну, звичайно, ми можемо запобігати і прогнозувати, вірніше, преекламсію за допомогою факторів ризику, і це прописано в настановах, вони можуть бути, ці фактори ризику, серйозні, менш серйозні, їх можна класифікувати, високого ризику, низького ризику, можна давати аспірин тоді, і є певна доза. Ну, звичайно, ми можемо сказати, ага, ну, це дуже просто, але цього недостатньо. Ми вже зараз маємо на вулиці, на дворі 21 сторіччя. Мусимо рухатись далі, робити більше. Ми вважаємо, що сьогодні найкращий підхід – це модель конкуруючих ризиків. І ось ми також застосовуємо це у своєму центрі. І в багатьох інших центрах це застосовується. Якщо, якби всі вагітність продовжилась без зупинки, то кожна жінка б мала преекламсію в залежності, а раніше або пізніше, або пізніше, і в залежності від тих ризиків, які в кожної з жінок є. І ми можемо цей первинний ризик скоригувати по своїм індивідуальним характеристикам, тобто по індивідуальним характеристикам жінки, і ми потім робимо корекцію в одиницях МОМ, для того, щоб ми могли однаково для всіх застосовувати, і можемо модифікувати по тому первинному ризику, який кожна з нас має, незалежно де ми і скільки нам років, і який у нас стан здоров'я, і ми віримо в персоналізовану медицину. І тепер ми не можемо просто сказати, у вас є ризик чи нема, або він малий чи великий. Нам треба сказати точніше, нам треба навіть видавати цю інформацію в певних показниках. Це має бути якесь число, якийсь показник. І ми
додаємо, весь час досліджуємо різні біомаркери для того, щоб це надавало нам більше знань, більше інформації. Ну, про це я не буду більше говорити. Ми знаємо, що фактори ризику, вони можуть бути різні. Звичайно, ми знаємо вік. Але ну не зовсім так, що чим старше, тим гірше, чим молодше, тим краще. Ні, це залежить і від інших індивідуальних факторів ризику, і, звичайно, різні перемінні треба додавати до такої оцінки. Біофізичні, біохімічні маркери треба використовувати, індекс пульсації маткових артерій, середній тиск крові, так само інші біомаркери. І тоді ми вже можемо досягати дуже хороших показників, близько 90%, чи буде розвиватися рання преекламсія, до ближче до терміну розродження і так далі, і так далі. Але якщо порівнювати скринінг з факторами ризикому, то ми можемо сказати, що дійсно вже більше нема про що говорити. Звичайно, треба застосовувати такі просто по факторам ризику загальним, а не індивідуальним. Тому, звичайно, навіть ми це вже зараз не обговорюємо. Отже, базуючись на великій кількості випадків, тут вагітних було більше 60 тисяч, ми показуємо, який ризик ми можемо розраховувати, який процент ризику, в залежності від біомаркерів і інших факторів, які ми застосовуємо, ми можемо собі розрахувати. Тобто ми повинні націлювати свою роботу саме на такі найкращі показники. І валідація була проведена цих результатів, і ми мусимо вже працювати ось так, оскільки це було доведено. Незалежно від того, чи ви працюєте в великому, малому центрі, в якій клініці, це ми мусимо тепер застосовувати так само, як ми застосовували певні методики для скринінгу на синдром Дауна. Ну, деякі можуть сказати, а я і так добре працюю, і так далі, і так далі. Але в будь-якому випадку мусить бути контроль якості нашої роботи. І ми також повинні пам'ятати, що є деякі моменти, які впливають на якість нашого скринінгу. По-перше, звичайно, це поширеність захворювання. Ми всі вчили ще в інституті, що поширення захворювання, це впливає на позитивне, негативне, предиктивне чи прогностичне значення. Чим більш поширений стан чи захворювання, тим більше буде показник детекції для будь-якого скринінгового тесту. І так само буде і вищий показник хибно-позитивних результатів, і навпаки. І, звичайно, це все пов'язане з характеристиками самої популяції. Тобто поширення захворювання в моїй країні буде залежати від того, які у нас жінки, у нашій популяції, в нашій країні. Ну і другий момент – це є певні варіації в біомаркерах. Є фізіологічні варіації, і це ми бачимо. Дані з Азії нам показують, що деякі біомаркери там себе поводять і інакше, аніж те, що ми бачимо в себе в Іспанії чи в Англії, мусимо про це пам'ятати. Ну і це, звичайно, нам треба коригувати ці моделі. Ну, це не відбувається за одну ніч, за один день, але все одно є віртуальні моделі, які дають нам можливість корекції, коригування. У нас є варіабельність між інструментами, якими ми користуємося. Є лише декілька валідованих платформ для PLGF, для скринінгу преекламсії. І треба коригування зробити показників кожного з них для застосування в рамках алгоритму. У нас є так само варіабельність, яка стосується того, хто спостерігає, і так далі. От це наша клініка. Ми абсолютно для кожної жінки проводимо скринінг в першому триместрі. Потрійні тести – це тиск крові ми проводимо. Потім ми індекс пульсації маткових артерій вимірюємо. Ось наша лабораторія також. А ось тут фотографія
криптокомпакт. Ми поставили його у себе в лабораторії, мушу сказати. Тобто абсолютно можливо поставити в себе оцей апарат. І в моїй лабораторії так само деякі могли сказати, а нам не влізе, нам нема куди поставити, ми не зможемо, все можна. І ось ми тепер, як частина протоколу дослідження, ми почали з 6 лікарень, зараз вже їх 10. Хочу показати результати по першим 10 тисячам пацієнтам. І я дуже вдячна тим, хто з нами співпрацював, Thermo Fisher в тому числі, які надавали реактиви для цього дослідження, GE і так само за програмне забезпечення. І у нас є дві опції. Половина лікарень використовує один підхід, інший. І обидва, скажімо так, обидві частини, всі працювали однаково. Ми могли вибирати скринінг одноетапний, тобто пацієнтка приходить 11-13 тижнів до клініки, і на початку ми беремо кров, збираємо анамнез клінічний. І в багатьох клініках це робить медсестра, а потім вона приходить до гінеколога, той, хто проводить УЗД. І потім ми вже маємо результати біохімічних досліджень, тому що це не більше 40 хвилин, тобто у нас все готово перед тим, як ми все закінчуємо. І тоді ми вже можемо провести оцінку ризику і консультування. В інших лікарнях, таких як моя лікарня, ми нема можливості PLGF зразу зробити, тому у нас поетапно, два етапи. Тобто спочатку 11-12 тижнів ми беремо кров і всі рутинні інші показники дивимося. І через десь 5 днів вони повертаються для оцінки акушером-гінекологом. Перше, що ми робимо, і, звичайно, медсестра або молодша навіть медсестра, вона всі антропометричні показники знімає і так далі, і так далі. І коли це все зроблено, воно повертається ще до клініки, ми робимо обстеження УЗД, ми показуємо результати крові, і тоді ми вже розраховуємо ризик для цих жінок. Тому це все дуже просто. Тобто ті центри, які займаються одноетапним скринінгом і двоетапним скринінгом, вважають, що це дуже добре війшло в їхню повсякденну рутинну практику. Все це працює, все це ефективно. І оці два слайди наступні я хочу показати для того, щоб показати вам, наскільки важливо все робити правильно. І навіть якісь прості речі, ну, наприклад, вимірювання артеріального тиску. Все одно дуже важливо, щоб це проводилось і робилось правильно. Для цього, звичайно, не потрібен лікар. От, як я вже говорила, у нашій лікарні молодша медсестра цим займається. І вони з задоволенням це роблять, і дуже добре, і правильно це роблять, і допомагають цим наші клініки. І, тобто, я тут показую, на що потрібно звернути увагу, да, як правильно покласти руку, вище, нижче рівня серця, як це впливатиме на вимірювання. Так, ми бачимо, якщо без підтримки, то підтримується діастолічний тиск. Якщо не підтримується спина, то ми бачимо, не підтримується спина, то також підвищується діастолічний тиск. Ну, тут такі деталі просто прописані. Просто треба все це підготувати, а власне це не важко. Так само, як операція, як перед тим, як провести операцію, треба все приготувати. І тут те саме, треба місце в клініці, де це можна робити. І кожна жінка буде туди заходити, ось для таких вимірювань. І все. І якщо ви вже почали, то тоді потім вже цим займатися не треба, підготовка є. Нам треба валідувати автоматичні пристрої, тому що ми повинні використовувати лише ті пристрої, які валідовані для вагітних. Перед тим, як виміряти тиск,
жінка має трошечки відпочити, посидіти, тому що дуже часто вони поспішають туди-сюди. Буквально 5 хвилин треба посидіти, відпочити перед вимірюванням. Підтримка руки має бути забезпечена на рівні серця, манжета так само має бути використана і вибрана адекватно. Це все дуже логічно, так якби ми це все знаємо, розуміємо. Але часом кажуть, ну, але це все, ну, це занадто багато часу іде. Але повірте, ну, про це говорити, про прості речі, все одно часом треба. І хоча зрозуміло, логічно, що от манжета має бути відповідна, якщо на це не звертають уваги, це впливає на вимірювання тиску. І так само треба вимірювати тиск на кожній руці двічі. Це так само дуже важливо потім розраховувати середнє. Що стосується індексу пульсації маткових артерій, це не та техніка, яку ми використовуємо для другого триместру. Значить, по протоколу треба подивитися ретельно, де ми проводимо це вимірювання. Сагітальна проекція шийки і на рівні внутрішнього каналу, і лише там, коли ми вже візуалізували, тоді ми вже поміщаємо наш калібр. І використовувати треба правильні вимірювання, так само кут інсонації менше 30. І щоб пікова швидкість систолічна була більше, ніж 60 сантиметрів на секунду. І потім ми робимо це двічі, розраховуємо середнє значення. А ось тут ми бачимо результати з нашої лікарні. Деякі можуть сказати, якщо порівнюємо з МФМ, то вони завжди кращі. Ну, це не так. Рожева лінія – це наші випадки, а синьою показані випадки ФМФ. Стосується середнього тиску крові. Чим вище, тим раніше може преекламсія виникати. Те саме по індексу пульсації. Чим вище, тим раніше. А по сивороткам у PLGF, чим нижче, тим гірше. Але от ми бачимо результати, і оці обидві лінії, вони показують фактично одинакові результати. Але якщо є відхилення від цього протоколу, вам потрібен для того запроваджувати в себе контроль якості постійний та аудит, і перевірку треба робити. Ось тут от ми провели цікавий аналіз, от я хочу вам показати тут його результати. Тобто ці показники не так вимірювалися, як потрібно було. Ось тиск, от, все має бути в межах одного мому. Там, де темніше, це там, де мають бути результати вимірювання. Трошки світлішим кольором – це та зона, яка прийнятна, але це означає, що треба звернути увагу на те, щоб повернутися більше до норми. А там вже за межами білий вже колір, то це означає, що це неприйнятні результати і треба дослідити, чому таке відбувається. Що стосується індексу пульсації маткової артерії, я можу сказати, що в моїй когорті і в когорті колеги, професора, хороші були показники на початку, а по фактору плацентарному, фактору росту, от ми бачимо, ми потім дослідили, і що ми неправильно робили, що ми зразки тримали не в холодильнику. А ну, в Іспанії, звичайно, у нас тепло, як ви знаєте. І ми знаємо, що в цьому була проблема. Після того, як ми скоригували, це все прийшло до норми. Отже, щомісяця ми почали проводити також аудит, перевіряти почали свої результати. Ну, звичайно, ми і робили це раніше і в рамках дослідницького протоколу. Тепер вже ні, тепер вже клінічна практика. Тобто ми обчислювали ці показники за допомогою веб-сайту FMF.
все, що ми робимо, будь-які показники, ми могли завантажити в цю програму FMF і отримувати ці показники в одиницях МОМ. Отже, ми це робили, і якщо була проблема, так як я вже говорила раніше, от ми хотіли знати, що у нас відбувається із середнім тиском, чи ми робили щось не так. Тобто ми дослідили це питання, і ми зрозуміли, що ці вимірювання були взяті дуже швидко, тому що пацієнтки поспішали, тому вони заходили, забігали, зразу їм міряли тиск. Але коли ми це взнали, ми зрозуміли, що ні, так не можна. Пацієнтка прийшла, повинна відпочити, а потім уже ми мали вимірювати її тиск. І ось ми бачимо, кожного дня ми накопичували ці помилки, і це давало нам таке враження, що у них був високий тиск. Тому ми зрозуміли, що з самого початку ми неправильно робили, і ми почали робити вже тоді правильно, щоб вони тоді вже, коли приходили, відпочивали правильно. І ми тоді думали, можливо, треба нам брати не середнє, а нижнє значення артеріального тиску з усіх чотирьох. Але знову ж таки, це також призводило до помилок тільки з іншого боку кривої. І ми почали тоді робити все абсолютно чітко по протоколу. Ну і те саме тут, і контроль якості. Ось ми бачимо інші результати. Це те, що ми бачили у різних операторів. Результати. І ще що нам треба робити? Нам треба ще застосовувати оновлений фактор. І це було дуже чітко видно по індексу пульсації та по показнику PLGF. Тобто це чітко нам показало необхідність коригування показників. Тобто я зараз вам надавала результати по кожній лікарні, але ми розуміємо, що в кожній лікарні є різні люди, які займаються зняттям показників, оператори. Так? Тобто треба подивитись, як вони працюють, чи однаково, чи є між ними якась різниця. І от коли ми це подивилися, то нам це сподобалося. Ми побачили, що у нас насправді оператори там добре працюють. Так? І коли... Наприклад, коли ми щось змінюємо в наших протоколах, і ми дивимося, наскільки це впроваджується нашим оператором, то тоді ми можемо сказати, правильно ми пояснили, неправильно, як вони працюють добре чи ні. І ось ми подивимося, і наскільки ефективним був наш скринінг. Ось ми бачимо, що показник детекції, так, це був 65%, тому що нам потрібно коригувати по характеристикам нашої популяції, тому що у нас не такі показники, як в дослідженнях Аспрі, тобто у нас 98% населення з білою шкірою, так, тому що там у них показник у дослідженні був 68,8%. А ось тут ми бачимо довірчі інтервали більші, і це означає, що ми охоплюємо абсолютно усіх, кого ми повинні охопити, і з урахуванням хибно-позитивних результатів. Ну, ось ми бачимо калібрацію нашої моделі, тому що, звичайно, приємно бачити, що ми все правильно робимо, але ось тут ми по горизонталі бачимо предиктивний ризик, тобто той ризик, який ми оцінюємо, розраховуємо по кожному пацієнту, і частоту, яку ми спостерігаємо і в реальному житті, в реальній практиці. Ну, наприклад, якщо тут, то ризик 1 на 2, то у нас має бути один випадок. Або тут, ось тут має бути ризик 1 на 10. Це означає, що тут має бути один пацієнт. І якщо 1 на 20, то це значить із 20 ми також повинні знайти один випадок. То, власне, цей графік тут і показує, що ми показуємо, що ми знайшли саме стільки таку кількість випадків прееклампсії, яку ми і мали знайти відповідно до цього ризику. І ось ми бачимо, ось тут показники нам показують і крива
площі підкриваю, і пересікання, точка пересікання. І ось ми бачимо хороші у нас досить показники. І ось тут нахил, оцей слоуп, має бути один. І це показує, що ці ризики збігаються. Так і було. А тепер економічна ефективність. Чи це економічно ефективна модель? Я вважаю, що так. Ми знаємо, що аспірин працює, якщо ми даємо 150 міліграмів кожного дня, кожного вечора. І я завжди показую ось ці показники. Це так, як я переконую свій менеджмент, що ми повинні впроваджувати такий скринінг. Я кажу, якщо ми скринінг проводимо тисячі пацієнтів, то поширеність ранньої прееклампсі у моєму центрі, наприклад, 0,8, тому що в мене є всі показники, всі цифри, це значить, що у нас буде 8 випадків прееклампсі у тих жінок, які будуть народжувати перечасно і з затяжкою прееклампсі. Якщо я можу виявляти 75% з них, і я впевнена, що я це і роблю, то це означає, що я детекцію зроблю в 6 випадків. Якщо буду давати вчасно аспірин, то це означає, що я буду запобігати 4 випадкам із 8. Отже, ми про скринінг провели лише 250 пацієнтів для того, щоб запобігти одному випадку. І ми пролікували лише 100 пацієнтів загалом з тисячі для того, щоб досягти 50% зменшення у передчасному рівні прееклампсії. І мені здається, це чудово, тому що в чому причина цього всього, можете спитати? Знаєте, виміряти тиск, ми те, що ми робимо зазвичай, це просто треба робити правильно, знаєте, більше все-таки в токолізований спосіб. І це те, що ми робимо насправді. Ми згадували те, що в нас є ж розуміння, після того, як ви знаєте, як це зробити, це не забирається більше 2 хвилин. І в будь-якому разі, і тут, коли рівні холестерину і все інше, це все просто з лабораторією треба переговорити. І ось ви як бачите, що в нас є, це перелік, який необхідно нам побачити. Для багатьох речей, наприклад, Папа Ніколау тест, нам треба робити 1100 і 1140 ових жінок проскринінгувати, щоб попередити один випадок. Тобто ви можете побачити, що я вірю, що це один з найліпших скринінгів, який в нас коли-небудь, в принципі, був. І якщо, знаєте, якщо ми не можемо зробити, наприклад, всі маркери для всіх, ми маємо в цій статті побачити певні одні характеристики. У нас є декілька різних опцій. І зробити 2-кроковий скринінг. Нам не потрібно зробити, знаєте, все всім, але зробити те, що нам здається найліпшим і найлегшим, і потім обрати перелік населення, котрий нам необхідно, наприклад, певний перелік маркерів конкретний. Я дуже швиденько б хотів би пройти по всім з них, тому що, наприклад, аспірин, ой, ми не всі можемо давати, таке інше, знаєте, є і інші специфічні ситуації, котрі можуть бути присутніми. Я би хотів вам почати. Астма, дуже часто зустрічається захворювання, ускладнення 10% випадків, вагітності, погіршення під час вагітності. Нам відомо, що коли це сильно тяжка, коли потребує стероїдів астма, і це тоді високий ризик вагітності впливає. Чи ми можемо включати в скринінг ці випадки? Відповідь так, але нам необхідно розуміти перевагу і недоліки. Тобто ці пацієнти, наприклад, можуть не лікувати стероїдами під час цього вагітності, ну тоді так, звісно. І якщо це буде навпаки, тоді, можливо, вона найкращий кандидат для цієї процедури, якщо недоліків більше, і ви це маєте вирішувати. Ми знаємо, що аспірин протипоказано використовувати, коли є, наприклад, інші гематологічні патології, наприклад, як ті, що перелічені на слайді. І нам необхідно також бути обережними з певними препаратами. Завжди є рішення, чесно. Навіть якщо ризик прееклампсії є високим сильно, приймайте до уваги це, але все рівно контролюйте функцію печінки і крові. І також параметри крові потрібно аналізувати. Якщо вони порушаться, тоді потрібно перестати використовувати аспірин в будь-якому разі. При COVID-19, знаєте, було декілька занепокоєнь через тромбоцитопенію.
І також первинне ускладнення від коронавірусу. Але знаєте, жодна зі спільнот радить відмовитись від аспірину через ковід. Ні, приймайте, продовжуйте приймати далі. І знаєте, навіть не показали, що воно може зменшити негативні наслідки від самого коронавірусу. Для захворювання нирок традиційно не стероїдні протизапальні, вони можуть також підвищити ризик ураження нирок, але низькі дози аспірину не вражають нирки, функцію нирок або тиск. Тобто з гарним балансом ризика та переваги це не є протипоказом. І, звісно ж, фінально, коли ми говорили про виразки, гастрити, пептична язва і виразки. Тобто вони є протипоказанням, коли виразка є активною. Коли, наприклад, в кровотеча в верхніх відділах ШКТ, або ж активно розвивається і множиться Helicobacter pylori. Обережно з певними препаратами, якщо ризик при еклампсії є вкрай високий, ми маємо приймати до уваги починати профілактику аспірином і з езомепразолом, наприклад, разом, для того, щоб, тому що в нього є найкращий профіль безпечності. Для того, щоб підсумувати, ми можемо включити скринінг по першому триместрі будь-якої клініці, бо невелика, маленька, високий центр пренатальний, чи там ФОП в КЦ-п'ятовці. Знаєте, це все можливо. І це все відповідно до критеріям ВОЗ щодо популяційних критерій скринінгу і в центрах, де воно було пройшло валідацію. Так, такий самий показник, як і в тих знову-таки ФОПах. І в організації, наприклад, організаційні речі необхідно підрихтувати, і знаючи, що немає ідеального способу провести скринінг, це може бути однокроковий, двокроковий, тобто вам необхідно порозуміти, яка є ваша найкраща стратегія насправді, і що все в медицині повинно бути постійний контроль якості і моніторинг, якщо ми хочемо мати хороші та належні результати. І на цьому я хотів би сказати дякую вам за вашу увагу. Шановна пані Марія, мені здається, що до нас, обох з вас, хотілося б запитати щодо питання контролю якості або про моніторинг, наприклад, от прецизійного значення. Для таких програм і всього іншого, знаєте, хотілося б ще раз запитати у вас про що було б найбільшою відмінністю або складністю вашій клініці перед впровадженням, наприклад, цієї програми в клінічній практиці? Дякую вам за це запитання. На початку це завжди проблема. Особливо, коли ви говорите, а буде аудит, перевірка, люди бояться, а ви будете перевіряти, я ж добре буду робити. Мені здається, бачите, оце дуже впливає. І перший аудит, який ми зробили по ширині комірцевого простору. І ми можемо подивитися, чи правильно, чи неправильно вимірювання, і який розподіл. Ну, це перше, що ми зробили. А тоді лікарі зрозуміли, що навіть от те, що вони вже роками робили і були впевнені, що вони робили це правильно, навіть це було не дуже так добре, як могло би бути. Ви знаєте, я знаю, що це те саме трапилося би і зі мною, якби я цим займалася, і то, знаєте, то до чогось звикаєш і на щось не звертаєш уваги. Тому, звичайно, ми не ідеальні, не ідеальні. Тобто, оце перше, що ми зробили, я показала, що от є питання із вимірюванням комірцевого простору, ну і потім були інші аудити. От, ось таке у нас було.
Ну, а зараз все нормально, і всі щасливі, всі задоволені, тому що тепер вони вже знають, що вони правильно це роблять, і навіть цим дуже пишаються, розумієте? Тобто тепер місяць за місяцем вони самі вже говорять, а ми перевірили, у нас все добре з вимірюванням. Ну, і чи тепер вже просто працювати з цією програмою? Ну, не з самого початку, тому що, розумієте, тому що потрібно було ще повідомити і навчити медсестер так само. Тобто на початку завжди все зразу йде важко, і коли ви говорите їм там трошечки по-іншому вимірювати, наприклад, артеріальний тиск, то всі непокояться. Перший тиждень – це взагалі, ну, скажімо так, трошечки хаос, а чи треба, наприклад, просити пацієнтку знімати взуття, коли я вимірюю масу тіла, то, ну, тобто такі моменти. Але в мене дуже тепер така цікава, хороша група наших медсестер, оцих молодших медсестер, які займаються тим вимірюванням, вони тепер вже так професійно знають, що треба робити, вони вже себе взагалі відчувають частиною нашої команди, частини медичної команди, що тепер навіть і нам набагато легше. Ну, а це такий досвід у вас локальний чи національний? На жаль, поки що такий локальний. Я говорю лише про свій центр, тому що це центр, який, ну, тобто мені найбільше відомий, але це все кожен робить на своєму рівні окремо. Ну, на рівні, не так якби держави, ще нема загального розуміння такої програми. Ну, ви знаєте, якщо подивитися на нашу національну систему, я вважаю для України все-таки також починати ці програми з місцевого рівня. Тобто, можливо, в деяких регіонах, з деяких регіонів, можливо, в регіонах, в певних центрах, тому що якщо ми правильно почнемо робити з самого початку, ми от тоді отримаємо хороші результати. Це все правильно, все правильно. Так, а потім вже так це знизу ви будете спонукати до того, щоб на високому рівні це все, національному рівні впроваджувалося. У нас так, є хороші тренінгові, наприклад, центри, хороші реактиви, хороші лікарі в центрах, є стандартизація, є не лише для приладів, для програмного забезпечення. І коли це буде повсюдно, то тоді, звичайно, буде час для національного поширення стандартизації. Але зараз, мені здається, на даному рівні розвитку цих справ в Україні, напевно, треба починати з локальних центрів. Так, так. Але там, в цих центрах, дійсно, у вас дуже хороші працівники, спеціалісти, тому треба розпочинати це. Так, так. Проблема дійсно важлива. І, ви знаєте, Марія, мушу сказати, на жаль, у нас уже час спливає. Ще раз хочу сказати щиро дякую за вашу лекцію. Шкода, що вже, от, скажімо так, наша секція завершується. От, але от коли вже кордони відкриються, то ми будемо сподіватись бачити вас у нас в Україні. Будемо сподіватись. І я вам бажаю всього.